Всіх вітаю. Китаєць, говно. Всі, мабуть, таке чули, чи бачили, чи писали коментарі. Зустрічається таке в інтернеті, мені дуже часто, особливо коли. Та що, бляха, став китайця буде, і буде йому так, як мому Т-25-30 років, та він розсипеться і так далі. По-любому таке хтось чув, да? Знайома ситуація. Що я вам скажу? Вже заспокойтеся трошки, тому що вже той Т-25, який пропрацював тих 30 років, він по-любому вже. Топлівна робилась? Робилась. Подкачку міняли? Міняли. Клапана робили? Робили. Що там ще таке може бути? Кольця підкидали? Підкидали. Вижимний підшипник міняли? Міняли. Заводне дисципління робили. Що там ще таке може бути? О, гідрач. Гідронасос Т-25. Все, в маслі вже, мабуть, теж робився. Гермокомплект мінявся. Шланги поряпані вже по 30 років. По-любому мінялися. От. Що там ще таке може бути? Мабуть, якась передача не включалася. Вже й лізли всередину. По-любому? По-любому. Не може бути таке, щоб Т-25, кому там 30 років, якому 30 років, щоб він був в ідеалі. Може бути тільки той, який картоплю з огорода возив на подвір'я, щоб тачкою не возити. Бо ті трактора, які гарно працюють зранку до вечора в полі, давайте будемо відвертими, поговоримо про ті трактора, які працюють зранку до вечора в полі з хорошою нагрузкою, то ті трактора по-любому, по-любому вони ремонтуються. Щось ломиться, щось ремонтується. Так само ті МТЗи, ЮМЗи, про які теж буває, пишуть, та там, бля, там буде твоєму китайцю, якому ЮМЗу чи МТЗу, що з нього буде, він розсипеться. Не може бути такого. Не може бути такого, щоб тут в один день лоб передок, розлізлася коробка, дав клином двигун, полопали чулки, і щоб цей китаєць відпрацював там 5 років, оце все за один день сталося, і він став на городі, і ви його притягнули додому, і він останніх 10 років стоїть на пеньках. Такого бути не може. От ЮМЗ, МТЗ бувають, коли по подвір'ях в людей стоять. Видно, тако стоїть на пеньочку цей трактор старий, кому 30 років. Колеса вже спустені, там кури в кабіні вже несуться. Тако їх буває 2-3 стоїть розібраних, як донори стоять. Таке буває, я бачив. Ну китайця ще на пеньках не бачив. От. Так що, якщо трактор хорошо працює, по-любому в нього будуть якісь поломки. Якщо взяти, так як я кажу, що якщо він буде працювати зранку до вечора, то по-любому той самий МТС, ЮМС, це головку вже шліфували за 30 років, шліфували. Клапана робили, робили. Кольця підкидали, підкидали. Подкачку робили, робили. Топливо міняли, міняли. Шланги, якісь трубки міняли, по-любому міняли. Передки точили, робили, робили по-любому. За всі ці роки в тих тракторах, які гарно працюють. Що там? Гідроциліндри міняли? Міняли. Чому? Тому що, як буває, прийдеш купити собі фільтра в магазині, стоїш в очереді, ну, в магазині запчастин стоїш в черзі, перед тобою стоять Т-25-шники, МТЗ-шники, ЮМЗ-шники, і в них такі, коротше, списки, що це поки там дочекайся свою чергу, то вивчиш будову того трактора. І беруть прокладки головок, якісь штоки, ще там якісь прокладки непонятно куди, коротше, вкладиші. Оце все вони купляють. Значить, воно ломиться, не може бути так, що буде твоєму китайцю, як моєму ЮМЗу, а мій ЮМЗ там трактор, капець. Все ломиться. Так само і цьому тракторі буде через 30 років. Що з ним буде? Ну, я надіюсь на те, що я не буду їздити на 30 років на ньому. Років 5-8 від'їздю і куплю новий. Навіть який він не був. От. Тому що через 30 років, та ніхто б не хотів би мати трактор, якому 30 років, тому що через 30 років будуть такі технології, що ці японці, ці китайці будуть мега-космос. Технології розвиваються, то це не трактор, а самоліт, ракета якийсь. Насчет японців, кажуть, там, бляха, лучше б ти замість цього нового китайця купив японця, бушного. Нікого не хочу образити, але це новий трактор. Чого японець продав японця? Тому що він вже на ньому відтарабанив 30 років, там вже по-любому якісь були негаразди в ньому. І він думає, бляха, я лучше куплю нового японця, чим буду на тому старому їздити. Ось такі діла. І був у нас тут сусіда
японець, то так само він ламався. Тільки то, що зі запчастинами було трошки тягше, знайти довше. А ці CMS, MTZ, так само стартери ломляться, НШ-насоси ламаються, генератори згорають. Так і з цим трактором, що з ним може бути за 30 років. Зовнішній вигляд в нього не зміниться. Ну, можливо, покраситься, тому що краска згорить. Покраситься. А так що, по-любому щось там буде ламатися в ньому. Це все буде перетачуватись, робитися. Треба буде підкинути форсунки буде за це время. Топливну закинути на стендік. Подкачку може поміняти. Помпа по-любому полетить, поміняється. Сальник підкинеться. Дисцитення поміняється, заодно і вижимний поміняється. Що там вже таке? Радіатор проживе цей час, тому що сітка стоїть, туди мало що попадає, то я не думаю, що він протече. Що це ще таке може бути тут? Прогорить ця штука? Не прогорить. Блок? Ні. Можливо, за 30 років, так само, як в будь-якому тракторі, за 30 років зробиться, напевно, там поршньова. Кольця якісь підкинуться, ще там щось. Все повністю. Це доступно, я вам скажу. Будь-що тут не роби, в цьому тракторі тут за день його все можна справити. Поїхати згорати там 3-4 огорода, і ці кошти відіб'ються на те, щоб його відремонтувати. Так що я вам скажу, трошки заспокойтеся вже, що у вас там супер-пупер, оці старі радянські трактора, яким по 40 років. Хватить вже цього, вони так само ламаються і справляються, і далі їздять. І так само цей китаєць, він справиться і буде їздити. Все зразу не може так бути, щоб він все зразу лопло, трісло, коротше, він став на пеньках. Ні, поломиться тут, сьогодні. Це ж видно, що воно вироботка. Поміняв, поставив, поїхав далі. Перестане робити стартер. Виняв стартер, поміняв стартер. Лажа буде з тою темою. Та тема теж зробиться. Так що не треба цих сказок розказувати, що буде йому жопою і нічого не проходить. Проходить. Минулий китаєць в мене проробив 12 років. Були поломки, але ті поломки такі, що бувало за годину можна справити, а якщо серйозніше за день, по-любому справлялося, при тому, що поїхав, купив запчастини. Тут, а що тут станеться за цей час? Там потече, втулки перекинув, переточив, по розміру підігнав, і поїхав далі. Ну, що з цим китайцем може бути, що ви це пишете, що китайець говно? Я не знаю, яке говно. Бувають, да, бувають нюанси, що нові трактора з завода, і там якісь негаразди в ньому. Але це ж такий, напевно, на мою думку, це людський фактор. Десь приходить на завод нова людина, яка, ну, тільки прийшла працювати, ще не вивчила, що там їй треба робити, і десь щось маленьку штатну гудав, чи болтика не того закрутив, чи там, я не знаю, ну, це моя думка, що приїхав трактор вже в магазин, і якийсь там брак заводський такий. Це одиничні такі моменти бувають. От. А так, в основному, китайці їздять, і будуть їздити. Це була моя думка, так що пишіть. Що ви там собі думаєте про це?